Память о павших. В Запорожском областном совете посмертно наградили воинов, погибших в АТО. Награды посмертно. Ордена за заслуги перед Запорожским краем третьей степени вручили матерям, женам, ближайшим родственникам 24 погибших бойцов, участников АТО, отдавших жизни за свою страну. Награду Виталия Тележенко, который был сиротой, передадут в областной краеведческий музей. Мы хотим, чтобы жодне прізвище загиблих хлопцев не залишилося невідомим, бо кожен з них – це герой, бо кожен з них був батьком, сином, чоловіком. Прості українські хлопці та ваші синов'я, як говорять, отці, мужя зі зброєю в руках, вони поклали на алтарь Победи саме дорогое – це своє життя. Тому ще раз вам низький уклон, я прошу вибачення. Я, двері військового комісаріату, всіх комісаріатів Запорізької області, всіх установ Вооружених сил України завжди відкриті. Ми завжди готові прийти вам і надати допомогу. Дякую ще раз за ваших синів, отців і мужей. Слава Україні! Героям слава! Я знаю, що ми вистоїмо російську навалу одіб'ємо і прийде в нашу Україну мир. І ми повинні підтримувати одне одного і допомагати. За время проведения АТО там погибли 134 запорожских воина. Их память собравшаяся почтили минутой молчания.